Добрий вечір, це тема дня в студії Аніта Рашевська, а тема нашого ефіру – синдром вандалізму. Хто і чому ламає міські арт-об'єкти, скільки коштує їх поновлення та наскільки складно розвивати культурний простір в Миколаєві. Все це ми дізнаємось з перших вуст у наших гостей. У нас в студії начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської області, Миколаївської міської ради Юрій Любаров та практичний психолог Тетяна Іванова. Друзі, добрий вечір. Я вітаю вас в нашій студії. Спасибі, що завітали. Юрій Осіпович, що знайшли час завітати до нас. А глядачам я нагадую, що телефон нашого ефіру 76-92-33. І ми працюємо в прямому ефірі. До Дня міста в Миколаєві було встановлено декілька арт-об'єктів, які практично відразу були зламані. Літера з написі «Я люблю Миколаїв» та лавка під парасолькою біля будинку художників. Давайте подивимось, як це було. Арт-об'єкт, який знаходиться на проспекті Центральному і вулиці Інженерній, навпроти виставкового залу будинку художників, зруйнований невідомими. По роботі в 8:00 утра наша бригада приїхала для того, щоб прокладувати плітку. О 8 годині ранку наша бригада приїхала для того, аби покласти плитку, стелити її далі. І побачили, що ліхтар зламаний. Хтось, напевно, на ньому намагався, або залазив, або ще щось. Викликали бригаду, приїхала бригада ремонтників, зняли ліхтар і поїхали лагодити його. Більш міцним будуть варити, чи удосконалити його будуть. Це дуже поганий поступок. І я вважаю, що це... Дуже поганий вчинок. І я вважаю, що цей вчинок негідний громадянина нашого міста. Тому я вважаю це ганебним вчинком. Голова адміністрації Центрального району Олександр Береза обіцяє, що лавку відремонтують. Неприємна ситуація сталася, я так розумію, сьогодні, мабуть, вночі. Демонтували його вже буквально зараз. От я приїхав, дивився на цей процес, як демонтували. Сподіваюсь, що сьогодні-завтра його відремонтують. Ми, в принципі, ще не встигли, скажімо, там, оформити акти там, приймання здачі. Тобто він ще, в принципі, не був готовий. За нього ще навіть кошти не були сплачені. Такі арт-об'єкти мали встановити по всьому місту. В принципі, в Миколаєві поки що не багато таких арт-об'єктів. Буквально вчора розмірковували і почали вже підбирати певні ідеї, щоб продовжити цей асоціативний ряд з ліхтариками. На проспекті Центральному також реконструюють фотозону «Я люблю Миколаїв». Це відео з камер спостереження. Видно, як хлопчик стрибає по літерах, потім провалюється в одну з них. Юрій Ковеньов виконував цю фотозону на замовлення. Пояснює, строк виконання робіт був маленький. Так як були дуже зжаті у нас сроки, 10 днів, всього лише займала ця робота, тому часть робіт ми не продумали. Не продумав момент, що люди будуть бігати по них, будуть сідати на них. Думали, що просто зіпруться на них чи сядуть на букву О, тому що вона усилена. Сьогодні першу букву вже зняли для реконструкції. Її мають встановити сьогодні по обід. Всю фотозону мають замінити до кінця цього тижня. По 3 букви за день і вони будуть міцнішими. Розповіли і як далі реконструюватимуть сквер позаду. Сквер планується розширитись аж до Макдональдсу. Виконан буде в такій же інтерпретації, як і планується ще додаткова лавочка. В стилі, як вже є у нас, як ми бачимо, полукругом, щоб ще більше людей змогли комфортно сидіти та насолоджуватися красивими видами нашого рідного міста. Скільки коштують роботи, не говорять. Лавку за ніч поновили, а ось, щоб відновити букву, літеру, потрібна більш тривала робота. До речі, про лавку з парасолькою. Чи то акт вандалізму, Юрій Осіпович, будь ласка, чи все ж таки вітер пошкоджив тендітну конструкцію? Ні, я не думаю, що це вітер. Але що там трапилось, ми ж не знаємо. Нема камер спостереження, якщо там про літеру ми все розуміємо. Але
чи можна взагалі оці три випадки, це скамейка, це літера і це ліхтар на верхньому БАМі, так, на верхньому набережні, можна, чи можна їх поєднувати, чи всі три ці випадки це акт вандалізму? Ні. Взагалі треба казати відверто, що там трапилося. Якщо дитина скакнула на літеру і її проломила, то це не вандалізм, на мій погляд, так? Це, мабуть, таке, можливо, там хуліганство, це, ну, треба так назвати. А на верхній набережній взагалі це було ДТП. Наскільки мені відомо, це була машина, яка вивозила мусор і або там робила прибирання набережної і зачепила цей стовп. А зі скамейкою це такий акт вандалізму. Це хтось провірив на міцність цей стовп. До речі, щодо цієї ситуації розгорілися дебати в мережі Facebook. Половина містян, користувачів соціальної мережі, говорять про вандалізм та байдужість до прекрасного. Інші – про крихкість конструкції. Ось ми бачимо, і ви, глядачі, бачите на ваших екранах саме про що йде мова, і там усі розділилися. Юрій Йосифович, і все ж таки, а ви як вважаєте, що це в першу чергу вандалізм потім? А 2 роки я пропрацював директором дитячого містечка Казка, дитячого парку. І я кажу вам, що діти знищують все, що підпадає їм під на їхньому шляху. Тому що це така дитяча є, ну, такий позив опробувати, поглянути, що там внутрі. А взагалі наше суспільство веде себе як дитина. І тому воно, як підліток, як дитина, знищує все, що треба, але дорослі люди, ну, взагалі там, якщо порівнювати родину, так, дорослі чи діти, то в нашому випадку це влада та суспільство. Влада повинна як доросліше, як більш розумніша, ремонтувати, робити найбільш красиве простір, в якому дитина, громада повинна жити. І тоді громада буде звикати до того, що навкруг все яскраво, все відремонтовано, нема там розбитих вікон. Тому теорія розбитих вікон це вона у дії сьогодні. Якщо ми будемо ремонтувати, якщо дитина ламає іграшку, ми їй купуємо нову, вона дорослює. І наша громада буде дорослювати, якщо ми будемо ремонтувати, якщо ми будемо показувати якийсь приклад, якщо ми будемо фарбувати в яскраві кольори стіни наших домів, якщо ми будемо робити зупинки автобусні чи тролейбусні яскраві і привабливі. Тому це, ну, взагалі, я вважаю, що це розповсюджене по всій землі. Нема такої громади, нема такого міста, де люди щось не зламали би. Так? Але десь це, ну, взагалі там більш або менш. Але, ну, це не можна поєднувати одним словом вандалізм. Ви подорожували по країнах Європи. Ви часто зустрічали там зламані лавки, зламані арт-об'єкти якісь? Мабуть, не так часто. Я вважаю, що якщо сьогодні пройти по Миколаєву, ми теж не побачимо, так, взагалі. Ну, дуже багато зламаного, але бачив і мусор, і ще щось, і все це. Все це є у всьому світі. Тому мені здається, що така наша істерика навколо цього, вона, ну, більш опасна, ніж самі ці випадки. Стовп можна відремонтувати, інші там літеру можна відремонтувати. Як відремонтувати дух нашого міста, та, яке за зламану дитиною літеру, ну, вже намагається вбити її або ще щось. Ну, це неадекватна, на мій погляд, реакція. Реакція повинна бути в адекваті. От це моя така думка. Тетяна, будь ласка, вам слово. Як з точки зору психолога, Юрій Йосифович зараз зазначив, що і на цього підлітка дуже багато скарг і обурень.
А ви яку думку маєте з точки зору саме психології? Якщо говорити про ці явища, то дійсно їх не можна кваліфікувати однозначно як вандалізм. Чому? Тому що вандалізм – це цілеспрямована руйнація чогось. З того, що ми побачили, наприклад, з приводу цієї літери, ми бачимо, що це трапилося випадково, коли дитина гралася на тих літерах. Тут мова може йти дійсно як про хуліганство. Чому? Тому що є різні кваліфікації того хуліганства. Якщо хуліганство легкого характеру, ми маємо ось такі наслідки. Вандалізм – це вже більш глибинне суспільне явище. Руйнація будь-яких об'єктів. Іти проти соціуму, відстоюючи таку свою маргінальну позицію. Бажання в будь-що відрізнятися від цього соціуму і руйнувати його культурні традиції, чи щоб то не було. В даному випадку ми такого не маємо. Але ми дійсно маємо недбайливе ставлення до того, що було зроблено у місті. З одного боку, тут мова йде про крихкість конструкції, що не заперечують, власне, і виробники цієї конструкції. З іншого боку, тут мова йде про те, що наші люди дійсно не те, щоб не готові сприймати якісь нові об'єкти, але правильно зазначив Юрій Іосифович, що вони схожі на дітей. Маленьку дитина ламає іграшки маленька не тому, що вона така от капусна і хоче зробити якусь неприємність. Вона ламає тому, що вона вивчає. І оця недостатність об'єктів такого характеру в нашому місці, оцей дефіцит, він спричинив підвищений інтерес до них. І коли вони з'являються, одні люди на нього, о Боже, не те, щоб моляться, але от, ой, яка краса, у нас це нарешті з'явилось, інші пробують на міцність. Тобто воно викликає підвищений інтерес внаслідок того дефіциту. Дійсно, коли це війде в норму, коли люди звикнуть, що такі об'єкти – це справді надбання міста, і вони є скрізь, що це не випадковість, що вони міцні, тоді і ставлення буде поступово змінюватись. Тобто вандалізм – це ось така от, хто його знає, як там було з цією парасолею. Але тим не менше, якщо це і був акт вандалізму, то тут вже треба говорити про свідомість тих людей, які чинять такі акти вандалізму. Чому вони це роблять? Тут уже треба говорити про виховання, родинне виховання, шкільне виховання, розбирати конкретні випадки і так далі. Так, ці явища, вони ані в нашій країні, ані в інших країнах не є рідкісними. Вони існували і, на жаль, якби ми того не хотіли, вони будуть існувати. Просто треба говорити про профілактику, про запобігання таким актам і так далі. А скажіть, будь ласка, я розумію, що і в родинах, і в навчальних закладах, взагалі усюди дітей навчають любові, дітей навчають тому, що треба любити і берегти оточуюче середовище. А вандалізму не навчає ніхто, а він проявляється сам. Чому так? По-перше, треба говорити про те, що у людини є природна агресія. Тобто агресія – це явище не зі знаком мінус, вона має бути як захисний механізм. Але деякі люди, не маючи достатнього виховання, тобто десь в родинному колі, у шкільному вихованні, була втрачена певна ланка. І відповідно ця агресія не знаходить адекватного виходу. Тобто природна агресія є, а вміння нею керувати немає. І відповідно людина, яка не вміє керувати своїми агресивними проявами, починає йти проти соціуму, який, здається, як їй здається, до неї налаштований дуже ворожий. Вона хоче знищити прояви цього соціуму. Це її внутрішнє бажання, це її крик про любов. Тобто десь таку людину недолюбили, недовиховували. І ось цей пробіл у вихованні, пробіл у тому, що не звертали увагу на внутрішній світ якоїсь дитини, призводить до того, що ми маємо такі наслідки. Фактично, акти вандалізму – це акт крику душі людини про те, що їй не вистачає уваги і любові. До неї не приділили достатньо уваги під час виховання. А коли пишуть на стінах, малюють стіни, щойно відремонтовані, це акт вандалізму чи це теж прояв на того, що бажають, щоб на нього звернули увагу? Це в залежності від того, що пишуть, де пишуть, але фактично це дійсно корінь у тому, що людина прагне уваги до себе. І не завжди ця увага має бути зі знаком плюс, тобто, щоб людину хвалили. Головне такій людині, щоб про неї говорили, щоб сліди її діяльності було десь видно, щоб вона якось, скажімо так, поставила галочку в цьому соціумі, що вона існує, що вона от не така, як всі, що вона проти системи і так далі. Тобто, такі акти, вони, як правило, спрямовані на те, щоб якось заявити про себе у соціумі. І, звісно,
Набагато важче заявити про себе зі знаком «плюс». Тобто для цього треба старатися, для цього треба щось робити, для цього треба дійсно працювати, трудитися, скажімо так. А для того, щоб зробити якусь дурню і тебе помітили, дуже багато зусиль докладати не треба. І ті люди, які йдуть цим легким шляхом, якраз і спричинюють такі акти. А якщо проводились такі дослідження, людина якого віку більш за все стає на такий шлях, щоб щось пошкоджити, саме міське господарство? Щоб звернути на себе увагу. Я розумію, Юрій Осіпович, як це вам дійсно неприємно, адже скільки зусиль вкладено в те, щоб встановити і цю напис, і лавку з парасолькою, і ліхтар на набережній. Я розумію. Ну, це. Взагалі це робота не нашого управління, це робота департаменту жилищно-комунального господарства, центрального району та агенції розвитку Миколаєва. А це робота влади. І так, жаль, що це знищується, але це не той вандалізм, про який ми кажемо, це не комплекс Герострату. Це не людина, яка прийшла, там щось зламала і каже, там, ось я, там, закуйте мене в кайдани та ведіть у тюрму. Ні, це хуліганство. З цим треба боротися, треба ставити камери відеонагляду, який вже встановлюється по місту. Треба, щоб роботала поліція, треба, щоб працювала і надалі працювала і педагогіка, і культура, і таке інше. Культурний прошарок, він дуже тонкий, він злітає з людини в міст. Хтось там випиває там якусь там рюмку горілки, і вже з нього злітає вся культура. Хтось ще не досяг того рівня, щоб відноситись до цього, там підійти, поглянути. Хтось зриває квіти, тому що просто він воно красиво, він його зриває. Нічого поганого він не робить, як він про себе думає. Тому це культура, це взагалі довга робота, яке суспільство проходить тут десятками тисяч років. А чи можна людину, яка здійснює акт вандалізму, переконати у неправильності його дій? Фактично так. Це потрібна певна корекційна система заходів. Якщо ми говоримо якраз про то, які люди найчастіше якого віку вчинюють такі дії, то це, як правило, підлітки підліткового і юнацького віку. Коли людина ще не сформувала свій світогляд, не визначила зі своїми світоглядними позиціями, або яка має риси інфантилізму. Тобто за віковим періодом людина вже доросла, але вона виявляє типову підліткову поведінку. І, відповідно, такі люди, які не знайшли у соціумі себе, от такого вікового діапазону, вони починають руйнувати. Людина, яка руйнує зовні, зруйнована всередині. Тому для того, щоб така людина перестала вчинювати свої дії, відповідно, є певні корекційні заходи обов'язково. Але, по-перше, це потрібно, щоб людина мала бажання звернутися до, якщо вона доросла, звернутися до корекційного педагога, до психолога, щоб їй допомогли. А якщо це дитина, то треба, щоб соціум звернув увагу трішечки раніше на те, що дитина проявляє якісь агресивні дії по відношенню до соціуму, до якихось соціальних об'єктів, ніж тоді, коли вже дитина щось розваляла, розбила, знищила, чи, не дай Боже, може, на когось руку підняла. Тобто всілякі випадки можуть бути. Тому це треба відслідковувати, і корекції воно піддається. Головне, щоб було бажання у суспільства коригувати те, що відбувається. Не просто засудити, сказати, от ти поганець такий, от все, осуд тобі і кара, а зрозуміти, чому людина так зробила, що, які внутрішні її мотиви були до цієї руйнації, адже їй самі погано, вона внутрішньо зруйнована, вона сама не розуміє, наскільки вона нещасна. І бажання викорінити те, що спричинює до такого саморуйнування і руйнування оточуючого світу. Юрій Осіпович, а коли ви працювали директором дитячого містечка Казка, чи часто там траплялись випадки, коли руйнували конструкції, коли ламали лави? Ну, було. Частіше все це було не дорослими. Діти, вони пробують все на міцність. І навіть і наш великий паровоз теж піддавався тому, що діти намагалися щось відламати, щось відкрутити. Ну, це гарно. Його. Це взагалі для дитини, це гарно, якщо вона щось провіряє для себе.
Вона там чи міцно приварена, чи щось там. Але наша робота була, ну, по-перше, просити дорослих, да, щоб вони слідкували за дитиною. І якщо це взагалі нам приносить шкоду, щоб вони їй казали, що це не треба робити. А якщо дитина щось зламала, то ми ремонтували і будемо ремонтувати. І так і місто. І я повторюю, що, на мій погляд, наша громада ще, ну, на рівні такого підлітку, такого ще, мабуть, да, який ще йому дорослішний, ще довго. Тобто є час, що для дорослення, є час для становлення, ставлення. Є час для того, щоб ми розмальовували наше життя в яскраві якісь фарби. Щоб ми в круг себе бачили відремонтовані вікна, двері, будівлі. Щоб була не гола земля під ногами, так, а щоб була трава, щоб ми могли на площі Соборній там сідати на газонах. Ось це треба. І це от я взагалі після Дня міста, вночі після концерту Дня міста, я звернув увагу, що на газонах було досить чисто. Достатньо чисто було. Люди, які там сиділи, їли, пили, таке інше, вони йшли до урни і намагалися викинути в урни. Якщо в круг нас чисто, ми не будемо сміття кидати під ноги. А якщо вже є сміття, ми там другим, третім, четвертим, ми вже кинемо сміття. Ми розоб'ємо там вікно і таке інше. Але ось це треба. Якщо в круг красиво, то відсоток таких людей, які будуть шкодити, буде дуже маленький. Тобто людина взагалі, вона тягнеться до краси, до любові, Тетяна, так? Так, людина, в принципі, у людини дуже рідко від природи є потяг до саморуйнації. Потяг до саморуйнації, до руйнації всього, що довкола, виникає вже в процесі життєвих травм, яких би то не було. Навіть вони бувають ранніми у дитячому віці. Але, в принципі, у людини є потяг до того, аби прикрашати себе і внутрішньо, і зовнішньо, і прикрашати те місце, де людина знаходиться. Це є нормою. Тобто агресія є нормою, і потяг до прекрасного є нормою. Головне – знайти між цим баланс, щоб і одне, і інше знаходилося у рівних і у гармонійних стосунках між собою. Знайти баланс – це ретельна робота і педагогів, так, і батьків, і взагалі так, всього суспільства. Так. Головне, щоб людина хотіла над собою працювати. Не може бути такого, що людина буде говорити: «От давайте для мене робіть прекрасне». Людина сама має ще й творити прекрасне, тому що мало поставити арт-об'єкти в місті, мало того, що люди тепер засуджують тих, хто зробив, треба, щоб люди ще й дбали якось про те. І дійсно так, на цього року День міста показав, що сміття було і знову ж таки, але його було менше, і навіть біля урн все-таки, якщо не влазу, то клали хоча б десь поруч, щоб було зручніше прибирати. Тобто десь уже в свідомості людей ці процеси є. Уже є певні зрушення, що це роблять для нас. Головне – це призвичаєтеся до того, що дійсно нам потрібні, ми заслуговуємо на красиві об'єкти, ми заслуговуємо на красиве оточення, ми заслуговуємо на те, щоб оточити себе красою. І тому ось гармонії досягти можна. Було б бажання у кожного те робити. Юрій Осіфович, ви під час Дня міста, святкування Дня міста, були в гущі подій, і було дуже багато людей, дуже великий натовп людей, як завжди, але цього року, можливо, і більше, адже усі прямували в центр міста на святкування. І ваші враження від цього, крім того, що ви дуже побоювалися, що погода якось... Ну, да, так. Але все ж таки погода, вона... Погода була дуже, дуже гарна. Не було, там, не було дощу, це дуже гарно. А на мій погляд, все з кожним роком ми стаємо культурніше. Як би ми цього, мабуть, там проти цього були або за цього, ну, але це дуже довгий поступовий процес. Тому не треба, ну, це ми не можемо прискорити, ми не можемо там якимсь там указом або там законом якимось всі разом стати культурніше. Культура – це зріст, ну, на мій погляд, ми повинні зростати разом, кожен з нас, у себе вдома, на вулиці, на роботі, де він буває, він повинен нести любов та красу. І взагалі
таким чином ми будемо красивіше і культурніше. А будь ласка, ваша порада тим, хто, скоріше за все, все намагає всіх і відразу все звинувачують, що і ті винні, і ті винні, і все погано, а нічого не робиться. Порада? Так, ну, ваша відповідь. Моя відповідь – вимкнути Фейсбук або іншу соціальну мережу та взяти у руки якусь книжку. Добру, гарну. Отака порада. І не читати Фейсбук там, ну, тиждень. Це порада. І це пройде. Це порада Юрія Любарова. Будь ласка, Тетяна, ваша порада. Розпочинати завжди потрібно із себе. Не кинь сміття, не кинь фантика, не кинь пляшку. Дитині своїй скажи, щоб вона того не робила. Врешті-решт, якщо ти бачиш, що чиниться якийсь акт, якась дія того вандалізму, якесь хуліганство, зверни увагу. У нас багато людей можуть пройти повз і не звернути увагу на те, що відбувається. Зроби зауваження. Якщо бачиш щось хороше, дійсно людина робить щось хороше по своїй ініціативі. Похвали. І так далі. Тому починати творити красу і добро потрібно із себе. Кожен має відповідати за себе і за свої вчинки. І тоді ось ці багатовчинкові дії об'єднаються в одну – соціальну. Адже соціум складається з багатьох людей. Соціум – це не от окремі розірвані люди. Суспільство, нація – це певне об'єднання. І відповідно, якщо кожен буде нести за себе відповідальність, за свої слова, вчинки, то і оточення стане відповідним. Юрій Осіфович, і останнє запитання. Підготовка до святкування нового дня міста вже почалась? Вже почалась, так. Але ще деякі секрети не можна видавати, але чуть пізніше ми поговоримо про це. Але ви в роботі. Спасибі вам, друзі, що завітали до нас в студію. У нас сьогодні була дуже серйозна тема, але я сподіваюся, що ми не напрасно сьогодні спілкувались. І сьогодні у нас в студії були начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради Юрій Любаров і практичний психолог Тетяна Іванова. На все добре.